Несторова відроджує давні традиції народного лялькарства. Лялька – це такий образ, який має свою енергію, свої кольори, як і слово. І ляльки дуже схожі на вірші. Мотанки бувають оберегами, бувають іграшками. І залежно від цього вони по-різному робляться. Народна лялька не має обличчя, бо предки наші вважали, що у ляльку з обличчям може вселитись злий дух. Для мене ляльки – це як втілення віршів у матерію. Перша у світі лялька-мотанка була створена майже 5000 років тому. Для молодої матері її витвори – це не просто ляльки, а втілення історії нашого народу у казкових образах. Мотанка в собі поєднує функцію оберега і функцію предмета краси. Тоді вона стає ідеальною лялькою. Почни з себе. Це твоя країна.